Мистецький всесвіт Сергія Степанова переповнений темами трипілля та скіфії. Через символіку образів, барв та форм автор знайомить глядачів зі світом минулого, його культурою та побутом. А це запевняють поціновувачі мистецтва досить рідке явище у сумському арт-житті. Сюжеты, наполненные этих работ, конечно, они перерастают узкие рамки вот этих самих полотен представленных, потому что глубина замысла, она гораздо интереснее, она гораздо богаче и она гораздо насыщеннее. Він бачить саме світ у яскравих кольорах. Так, і також бачу ще талановиту руку майстра. Художник має власний почерк, запевняє, ніколи не намагався наслідувати еталоном живопису, втім має своїх кумирів серед великих. Як-от Поль Гоген та символісти Європи початку ХХ століття. Любов до творчості прищепив батько, також художник. З тих часів пан Сергій у всьому шукає натхнення. Сьогодні митець передає свої навички та вміння молодим талантам в Охтирській дитячій художній школі. Ну, якщо я знайду, то вже треба виходити відсюди, краще в пошук. Ну, я так вважаю, що якщо знайшов, то значить вже, як би сказати, самодостатність. Тобто тебе вже визнали, вже все. Зажирів, заснув в креслі, тобто треба в пошуки. Працювати, як, ну, це може трошки саркастично, як Крамської. Він вмер біля мольберту, писав і тут же віддав Богу душу. Назва експозиції символічна – «Відлуння прабатьківських світів». Це русалки, амазонки, кентаври. Міфологічні образи, говорять глядачі, пробуджують уявлення про архаїчні мотиви. Тут целая цепь ассоциаций возникает. Это же очень умная выставка еще, кроме всего прочего. То есть сначала ходишь и говоришь, а, понятно, Гоген, Анри Руссо, да? Потом начинаешь видеть, ага, здесь этника есть еще, да? Потом начинаешь видеть, здесь цитаты различные, да, литературные цитаты, аллюзии какие-то, да? Потом понимаешь, что эта выставка вообще все не просто так. Каждая картина не просто так, есть несколько пластов восприятия. Роботи художника знають за межами України. Картини Сергія Степанова зберігаються в приватних колекціях Європи, Росії та США. Ніна Паустовська, Руслан Павлов, АТВ.